Ні, в Києві у Володимирському соборі прощатимуться з подружжям Вадатурських. Відомий бізнесмен, власник компанії «Ніболон», загинув разом з дружиною Раїсою від прильоту російської ракети по їхньому будинку в Миколаєві. Цілеспрямоване вбивство росіянами – це наразі основна версія слідства. Вадатурський посідав 24-те місце в українському списку Forbes і був у санкційних списках в Росії. Він розробляв експортний зерновий маршрут в обхід окупантів і відмовився виїхати з рідного Миколаєва. Про людину дуже амбітних ідей розкаже кореспондентка ТСН Наталя Нагорна. Новий поштовх, новий рух, нове життя. Це були його правила. Правила світу, який він будував сам. Олексій Вадатурський – син колгоспника, мільйонер, директор компанії «Ніболон», аграрій, зернотрейдер і автор амбітного логістичного проекту. Йому було 74, і саме він придумав, як не тільки виростити зерно, але й якнайшвидше доставляти до портів власними суднами. Ми, як українська компанія в Україні, будуємо український флот. З українського металу ми ходимо по внутрішнім водним шляхам. Якщо ви хоч раз були у Миколаєві, то точно бачили величезні блискучі бочки зернових терміналів, могли звернути увагу на ракети з підводними крилами та нові баржі. Вадатурський вибрав 5 найперспективніших зернових регіонів і побудував там 20 терміналів для перевантаження зернових. Його компанія експортувала 10% всього українського зерна. Це до 5 мільйонів тонн на рік. Вірив в те, що немає ніяких преград, немає ніяких загроз. Якщо він щось собі спланував, то він це втілить. Бізнесу Вадатурського вже понад 30 років. Він вмів кожен вкладений у бізнес долар помножити на 5. Він купив свої власні вантажівки, він побудував портовий термінал. Коли стало зрозуміло, що портовий термінал не вирішує всі складнощі логістики, він пішов далі. Він побудував більше 20 елеваторів, нових елеваторів. Такого більше не зробив ніхто. Один з його логістичних проєктів знала чи не вся країна. Тільки не знали, що реалізовує її саме Вадатурський. Херсонські кавуни відпливли до Києва. Баржа рушила сьогодні вранці. Баржа з кавунами, яка пливе від Херсону і на Київщину. Кавуни возили водою і раніше, але потім водний транспорт занепав, річки обміліли. Перший смугастий рейс 250 тонн кавунів тривав 5 днів. За цей час в кавунів з баржі навіть з'явився власний твіттер. Лежать, ждуть. Тоді порахували, доставка кавунів на баржі Вадатурського скорочує витрати на доставку на чверть. Машини при цьому не розбивають дороги, річки працюють, а смугасті ягоди хоч і пливуть 5 днів, але не псуються. А під тентом на машині, на розпеченому асфальті, це як? Можна до вас питати, знати? Це як на розпеченому асфальті? А коли водички хорошо, і кавунчик пливе, правильно? Смачно. От вам так. Річкові перевезення, вони стимулюють тим, щоб автомобільного транспорту була менше на автомобільних шляхах. Він розробив найкоротший маршрут на нині окуповану Кінбурнську косу. «Ніболон-експрес» довозив туристів до мальовничих пейзажів Кінбурна за 40 хвилин човнами на підводних крилах. Такі були тільки у Вадатурського. 4 ракети купили в Нідерландів. Це був швидкий шлях, але збитковий проект. Тільки за перший сезон компанія нарахувала 7,5 мільйонів гривень збитків. Але через це від водного експресу не відмовлялися, бо це була мрія Вадатурського. Він, ще будучи молодим, користувався даними ракетами ще при Союзі. Це було, і йому дуже це подобалось. У планах бізнесмена було побудувати такі судна, які зможуть возити пасажирів не тільки по річках, але й морем, не лише по Україні, але й за кордон. Ми навіть планували збудувати катамарани. Оце вищий рівень від ракет. Журнал про найбагатших людей охрестив Олексія Вадатурського адміралом Дніпра. Його статки оцінили в 450 мільйонів доларів і віддали адміралу 24-ту сходинку серед найбагатших. З цікавого, мільйонером Вадатурський став раніше, аніж в Україні з'явився журнал Forbes. У нього був найбільший флот в Україні річкових суден. Бачите цей жест? Він дуже характерний для нього. Це людина-кулак. Це людина, яка не здасться. Я думаю, що саме тому він не поїхав з Миколаєва.
Колеги Вадатурського пояснюють, ну як він міг поїхати з рідного Миколаєва, коли в країні жнива, коли зерно застрягло в портах. Навіть у війні він бачив можливості і нові проекти. Він вирішив побудувати новий термінал на Дунаї. І тому зрозуміло, що він не мог кинути людей, колектив. Він вирішив, що він зможе побудувати новий шлях навіть у таких важких, навіть у такі важкі часи. В ніч з 30 на 31 липня Миколаїв зазнав черговий, але найпотужніший обстріл. По місту вдарили майже 40 ракет. В соцмережі з'явилося відео одного з розбитих будинків і повідомлення про загибель літньої пари. Згодом стало відомо, це були Олексій та Раїса Вадатурські. Чи випадково ворожа ракета влучила саме в цей дім? Цей злочин Росії можна сміливо зараховувати до переліку злочинів, які ми називаємо хлібними. Мало запалити і замінувати поля. Недостатньо лише бити по портах та зернових терміналах, аби зерно вигорало тоннами. Замало завадити спочатку посівній, а потім і жнивам. Замало красти зерно. Вони вдарили в один з центрів прийняття зернових рішень. Олексій Вадатурський був одним з тих, хто вмів налагоджувати логістичні схеми, аби годувати зерном світ. Він серйозно підтримував грошима оборонців Миколаєва і був у санкційних списках Росії. І зерно з його терміналів, які потрапили в окупацію, російських бойовиків цікавило в першу чергу. Ідеї Вадатурського багатьом здавалися аж занадто амбітними, комусь навіть божевільними.